миколаївських морпіхів привітали з Днем морської піхоти. Миколаїві квітнуть дерева вергени. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Сьогодні, напередодні Дня морської піхоти України, який відзначають 23 травня, привітання приймав морпіх і бригад морської піхоти, що базується у Миколаєві. Станіслав Бузун навчався в Харківській академії повітряних сил. У 2018-му пішов служити до військової частини А-2802, що на Миколаївщині. Хлопець каже, хоче відчути справжній ризик, тому брав такі війська. Неділю тому я походив з мого перешкод, і завтра я буду вже отримувати берет морського піхотинця. Це для мене дуже велика честь і дуже такий великий крок був. Сьогодні Станіслав Бузун разом з товаришами по службі та командирами бригади покладають квіти до пам'ятника героям-ольшанцям. У 1944 році загін морських десантників Ольшанського звільняв Миколаїв. Напередодні свята вшановуємо військовослужбовців, які загинули. Сьогодні ми поклали квіти до пам'ятника ольшанцям, які є, скажімо, для нас прикладом мужності, героїзму, тому, щоб відстоювати, боротися за свою країну, відстоювати свої права, свободи і свою незалежність. А після морських піхотинців вітали зі сцени Миколаївського художнього російського драматичного театру. Тут бійців нагороджували грамотами та подяками, виступали і музиканти 36-ї окремої бригади. Ніна Булах, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У травні Миколаїві цвітуть тополі та опадає платан. Що роблять комунальні служби, щоб прибрати пух з вулиць міста, та як самим захистити себе від проявів алергії на цвітіння дерев алергенів – далі у матеріалі. Ксенія Щиголь живе на вулиці Московській, що в центральному районі міста. Говорить, кожен травень страждає від алергії на платан та пух тополів. В цьому році реакція проявилась на очах. Це сталося в обід. Я якось сама була шокована. В мене почалась така, як печія. Було тяжко дивитися, воно як поколювало, трохи погіршився зір. А я сама ходжу в лінзах, думала, щось може з лінзами, там, чи вона десь якось загнулась. І коли я вже побачила себе в дзеркало, а воно знизу із одного, на одному оці, на другому оці, такі прямо як бульбашки, і вони стирчать, я дуже злякалась. В цьому році у жінки, крім алергічної реакції, з'явилися ускладнення. З'явилися кісти на очах, це доброякісні новоутворення, де в котрих набирається рідина. І потрібне серйозне лікування, це лікування краплями в очі, в яких содержаться кортикостероїди та антибіотики, а також я приймаю ліки проти алергії. Алерголог Анна Моначин радить уникати контакту з алергенами. Якщо це неможливо, робити наступне. І якщо ви знаходились в контакті з цією рослиною, то треба після контакту зняти той одяг, який був на вас, тому що на цьому одязі знаходиться пильця цієї рослини, промити слизові оболонки ока, носа, рота, для того, щоб змити цей алерген, прийняти душ, випити антигістамінний препарат. І якщо прояви алергії не уходять, треба йти до лікаря. Анна Моначин говорить, кількість людей, що скаржаться на алергію, з кожним роком збільшується. У 2018-му відносно попереднього року відсоток алергіків серед дітей зріс на 2, серед дорослих – не менше. Речниця департаменту житлово-комунального господарства Лариса Зайцева говорить, близько 50% дерев у місті – це платани та тополі. Замінити їх неможливо. Одночасно знести всі дерева – це залишити місто з екологічною катастрофою.
майже на грані екологічної катастрофи, бо по кількості кисеню, який вони виділяють і затримують шкідливі викиди від автомобілів, вони, мабуть, займають одне з перших місць. До того ж, період такого цвітіння – це тиждень-два, не більше. І заради цього зносити таку кількість зелених насаджень поки немає сенсу. На керівників адміністрації районів міста покладено функцію контролю. В Миколаєві вологих прибирань в період цвітіння дерев алергенів має бути більше, говорить речниця департаменту житлово-комунального господарства Лариса Зайцева. Вологе прибирання і поливання газонів є одним із найбільш ефективних способів позбутися негативних впливів. Ксенія Щиголь живе у центральному районі міста, тому ми звернулися до керівництва цього району, аби дізнатися, чи збільшено кількість прибирань на вулицях. Ольга Радиченко, прес-секретарка адміністрації центрального району, у телефонній розмові пояснила, що вся інформація є на офіційній сторінці адміністрації у Фейсбук. А спілкуватися із журналістами Суспільного голова адміністрації Олександр Береза не буде. Вікторія Андрушків, Олександр Попов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Площу Соборну перед реконструкцією перевірять археологи. Про це повідомила заступниця начальника управління екології департаменту житлово-комунального господарства Тетяна Скибицька. Договір на проведення робіт з реконструкції уклали з одеською фірмою. Зараз там залишились деякі тонкощі. Нам ще треба укласти на авторський дозор на проведення робіт археологів. Тому що там треба, щоб археологи перевірили, чи є там якісь. Щоб під час земляних робіт ми не наткнулися на якісь черепки або чиїсь там рештки, чи ще щось, якусь будову. Нагадаємо, на реконструкцію площі Соборної з міського бюджету виділяють майже 90 мільйонів гривень. На сьогодні проєкт реконструкції відкритий для правок. Внести їх можуть як представники влади, так і містяни. Роботи планують почати на початку червня, говорить Тетяна Скибицька. Від мрії до дії. У рамках проєкту Міністерства юстиції України в Миколаєві на території фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» стартували змагання з міні-футболу. Третя команда, об'єднана команда «Білі Державного», четверта команда комунального закладу «Березківський навчально-виховний комплекс». Самандар Попов – один з учасників змагань з міні-футболу. Грає за об'єднану команду Української академії лідерства. Ділиться враженнями. Тут дуже добре, але дуже хороші супротивники. Мета нашої команди – зайняти хоча б третє місце в цих змаганнях. Миколаївщина – одна з п'яти областей, де реалізовують пілотний проєкт Міністерства юстиції України «Від мрії до дії». Завдяки об'єднаній співпраці правоохоронних органів, органів закладів освіти, працівників слова, засобів масової інформації, ми об'єднаємо дітей навколо добрих ідей, навколо доброї поведінки, навколо патріотизму і побудови правової незалежної демократичної держави. І сьогодні проходять об'єднані ігри, футбол, об'єднані команди, де об'єдналися діти з навчальних закладів Миколаївської області, а також головного територіального управління юстиції, працівників дорослі вже, працівники Національної поліції, Національної гвардії і Міністерства навчальних ситуацій. Участь у турнірі беруть 6 команд. Їх розподілили на 2 групи. Переможці гратимуть у фіналі. Команди, що фінішуватимуть другими, зустрінуться у матчі за третє місце. Про особливості турніру говорить головний суддя змагань Леонід Малий. Регламент змагань – це 2 тайми по 15 хвилин. Цього, я вважаю, достатньо якраз для хлопців, тим більше, що вони не професійні футболісти. Я вже побачив прекрасне, відверто кажучи, у нас це вже йде продовження турніру, прекрасна гра, де навіть закінчилася з рахунком 9-9. Ніхто не хотів нікому поступатися. І це тим більше радує, що відбувається гарна спортивна боротьба. Вибір саме міні-футболу не був випадковим, говорить начальник головного територіального управління юстиції у Миколаївській області Роман Возняк. Ми питали у дітей, що б ви хотіли, де б можливо було б об'єднатися і гарно провести час і поспілкуватися. Діти запропонували футбол. Тим паче, ви бачите, там навіть дівчата є футболісти. Тому діти захотіли, дорослі реалізували. Окрім міні-футболу, усі охочі мали можливість поспілкуватися з рятувальниками, на власні очі побачити обладнання, яке використовують для гасіння пожеж, та посидіти у новому кразі.
Тим самим в рамках футболу почувствує себе рятувальником і може в майбутньому їм це пригодиться. Може хтось стане до лав ДСНС, може хтось в когось відложиться в пам'яті і може якимось чином навіть когось допоможе чи врятує. Фінальний матч та нагородження переможців відбудуться 29 травня. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17:00. Гарного вам дня!